Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 9-10 листопада в Миколаєві відбувся всеукраїнський форум «Ветеран. Успішний підприємець». Ветерани АТО та операції об'єднаних сил з різних куточків України ділилися своїм досвідом про успішні справи, успішні приклади підприємницької діяльності, вчилися, ділилися досвідом. Організували це в Миколаєві громадська організація Асоціація учасників та інвалідів АТО спільно із обласною державною адміністрацією. Отже, сьогодні говоримо про те, наскільки це актуально, наскільки це необхідно і наскільки це ефективно долучати ветеранів АТО до підприємництва. У нас в студії Іляш Полянський, ініціатор форуму, заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО. Вітаю. Доброго дня. Віктор Мойсеєв, директор Миколаївського міського центру підтримки внутрішньо переміщених осіб та учасників АТО. Вітаю. Добре. Ми готові приймати ваші дзвінки за телефоном студії 76-92-33. Будете періодично бачити його на екранах. У нас трошки менше, ніж 25 хвилин до закінчення ефіру. Ну, перш ніж перейти до обговорення і проблемних питань і здобутків, я пропоную переглянути відеосюжет, котрий підготували наші колеги зі служби новин Світлана Кльосова та Юлія Кускова. Будь ласка. Ветеринарна клініка, полунична ферма, мережа кав'ярень, послуги 3D-друку. Усього ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил з усієї України представили 45 проєктів. У деяких це не виходить, а у деяких це стає дуже успішно. І саме такі успішні проєкти сьогодні представлені з усієї України тут. Чому нам важливо це показувати? Ми хочемо сказати, що ветеран – це не споживач соціальних послуг, це не соціальний паразит, 1115 категорія, а це людина, яка створює, яка будує країну, яка платить податки, яка показує приклад. І окрім цього підтримує своїх побратимів. 30-річний Володимир Бабиш приїхав з Краматорську. У 2014 році пішов добровольцем до батальйону міліції «Шахтарськ», потім перейшов до Збройних сил України. Відстоював Донецький аеропорт. У 2015-му демобілізувався та створив власну торговельну марку з вироблення тривимірної друкарської нитки для 3D-принтерів. Володимир Бабиш каже, за допомогою 3D-принтера та його нитки можна створити протез. Зараз в руках держу Зараз в руках тримаю вироб, такий прототип руки найпростіший. Зразок, що можна робити, застосовувати на практиці, безпосередньо як протез у майбутньому. Знову ж таки, для того, щоб зробити з цього повноцінний протез, необхідно час витратити, певні інженерні можливості. 26-річний херсонець Дмитро Моцак служив під Маріуполем. У лютому 2015 року отримав поранення в ногу. Комісований. У 2016-му з товаришами відкрили бізнес. Готують в'ялені херсонські томати 4 видів. Ця ідея виникла десь приблизно в 2016 році у зв'язку з тим, що вся продукція, яка постачається, вона італійського походження. От ми одні з перших, хто почали виготовляти даний продукт в Україні, от уже потім почали вже підтягуватися інші виробники. І тому ми перші, хто завіз взагалі виробництво в'ялених томатів в Україну. Прекрасний производитель. Прекрасний виробник. Аналоги виробляються в Італії, Франції, країнах Західної Європи. В принципі, продукт дорогий. Тому честь і хвала нашому виробнику. Ми, як громадяни України, зобов'язані підтримувати нашого українського виробника. 25-річний киянин Всеволод Широких служив у полку «Азов». Після повернення у 2017 році відкрив власну справу. Займається аерозйомкою. Всеволод Широких продемонстрував основи своєї роботи. По-перше, це незвичні ракурси. По-друге, це я можу дістатися туди, куди не дістанеться людина. Це важкоогляд або зйомка важкодоступних місць. Можу сфотографувати руфера на горі так, як він захоче. Так, ну, людину в повітрі ти не повісиш. Дивимось на місто Миколаїв. Психолог Андрій Кузінчук працює з військовослужбовцями 11 років. Вважає, що такі заходи, як форум ветеранів-підприємців, йдуть на користь колишнім бійцям. Ми тут обмінюємося контактами, якимись дивимося і щиро радіємо, наскільки круто це все є. Хлопці підходять самі, міняються контактами, і от тут моєї роботи взагалі немає. Ці люди, які тут, вони самі або за допомогою когось адаптувалися. І я тут для того, щоб сам натхнутися, для того, щоб дати натхнення тим, кому треба допомога.
Нагадую, в прямому ефірі тема дня. Отже, ну давайте про все по порядку. Для чого цей форум організували? Наскільки складно або навпаки легко було його готувати? По-перше, я хочу подякувати тим, хто відгукнувся в допомозі в організації форуму, бо зрозуміло, що кожна подія – це певний ресурс. Це певний фінансовий ресурс, людський ресурс. І я хочу подякувати голові обласної адміністрації Олексію Савченко, який підтримав цю програму у рамках проєкту формування позитивного образу ветерана російсько-української війни, а також Міжнародному фонду відродження, які теж в свою чергу долучились і профінансували. Нам дуже важлива участь міжнародної такої поважної інституції, як Фонд відродження, його ще часто називають як Фонд Сороса, у тому, що ми робимо для наших побратимів, що ми робимо для суспільства. Наскільки було складно? Ну, була певна така, мабуть, Віктор підтвердить, така побоювання, що ну, не зможемо організувати цікаві проєкти. Бо, розумієте, ну, ветеран-підприємець, він зайнятий. Це може у когось іншого, хто зараз безробітний. Тобто відірвати на кілька днів від своєї справи, так. Це складно. Йому ж ніхто не виплачує відряджувальне. Да? Так, солдат спецслужба йде, а у ветерана-підприємця не йде служба, поки він спить. Тобто йому потрібно впахувати. Тому було таке певне побоювання. І тому особливо було радісно, що були представлені 2/3 регіонів. І це було дійсно круто. І тут те, що ми могли місту показати, що роблять ветерани, які крутяцькі проекти, з одного боку. А з іншого боку, нам дуже важливо було познайомити один з одним, бо кожен вариться десь там в своєму такому, в своєму середовищі, і познайомитись, подивитись, а які успіхи є у інших. Це було друге завдання форуму. А третє, і, мабуть, найголовніше, це ідентифікувати, які є системні проблеми у ветеранів-підприємців. Ну, в принципі, вони такі, як взагалі у підприємців в Україні, проблеми. Але вони ще поглиблені тим, що інколи у ветерана є певні складнощі у комунікації з зовнішнім світом. Це не те, що ветеран поганий, це просто він не завжди, його не завжди розуміють. Сприймають. А ще гірше, часто сюсюкають. Дати, мой бідненький ветеранчик, його треба пожаліти, він бідненький, він був на війні, там, і так далі. Ну, я не кажу вже там про видатки, я тебе туди не посилав, це, я про це взагалі не кажу. Тобто, я кажу, там навіть позитивне відношення інколи буває, складає негативний такий. Так. І от це з одного боку. З іншого боку, ми, ветерани, і ті, хто займаються підприємницькою діяльністю, маємо неймовірний ресурс. Це наші побратими, які теж займаються підприємництвом. Або побратими просто, тобто, яким можна звернутися, які допоможуть, підтримують. Ну, це дуже класно. І третє завдання форуму – це було ідентифікувати проблеми і запропонувати якісь певні рішення. І четверте – нам, як успішні організації, а ми вважаємо себе однією з найуспішніших організацій ветеранських в Україні, ми дійсно реальна обласна організація, яка об'єднує всі ветеранські спільноти в Миколаївській області. Ми можемо сьогодні сказати твердо, ми дійсно, нам є чим хизуватись і є чим поділитись з іншими нашими однодумцями з інших областей. І коли, ви знаєте, я багато разів був в вашій студії, самого, мабуть, першого дня, коли ми з Олександром Тереченко у 2015 році презентували відкриття, організації і по сьогоднішній день, який величезний шлях пройдений, і яка кількість успішних проєктів втілена і продовжує переходити вже на системний рівень. І от четверте ми показали нашим побратимам, заступнику голови Державної служби у справах ветеранів, який завітав на наш форум, і народному депутату, голові постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Ірині Фріз, а також всім учасникам іншим форуму, ми показали ті досягнення, які є у ветеранського руху Миколаївщини. Це підприємство миколаївське, це, власне, сама наша громадська організація, які вона втілює проєкти, і це центр підтримки внутрішньопереміщених осіб та учасників АТО, який зараз починає
будуватись в Миколаєві, і я без перебільшення... Я думаю, саме час передати слово Віктору, щоб так, він трошки так, додав, так, можливо, так, і по організації, і по функціях. Ну, я хочу сказати, що от якщо по форуму цьому, ми його почали як започатковувати і думати про цю ініціативу, коли з'їздили Ільєю, потім головою департаменту обласним, міським, Сергій Михайлович Василенко, їздили в Житомир і подивились там таку ж ідею. У них теж є такий задум. І теж було в такому розрушеному стані, вигляді. Але ми бачили людей, які нас, вони самі горіли і нас зажили цим. І ми вирішили, що, в принципі, ми можемо також. Хоча сама процедура цього створення вже була у нас. Але ми не бачили, що такого... Ну, план вже існує, так? І я вам хочу сказати, що цей форум, якщо повернутися до цього форуму, то наскільки це позитивна і корисна ідея, і завдання було виконано, чи в чому. Зараз пройшло 2 дні, 2 доби. В Фейсбуці дуже-дуже багато позитивних. І від кого? Від тих, хто був у нас. Да, вони дуже-дуже багато пишуть і дуже задоволені чим. Позитив в тому, що Херсон познайомився з Чернігівим. Херсон робить помідори, Чернігів – ягоди. Ну, і показали, що можливо це робити. Що, ну, дійсно, Ілля сказав правильну річ, що не потрібно ветерану носити, бігати, як за дитиною. Але це. Підтримати потрібно? Підтримати потрібно, підтримати так. І от комунікація, це перша комунікація, а по-друге, що от народний депутат Ірина Фріз, яка з неї величезна користь приїзду, що вона вже сьогодні прислала Іллі проект законопроекту, скажімо так, з конкретними цифрами, які ми обговорили тут і порішали, вирішили. Вся 15 областей було, представники. І суспільне таке рішення прийшло, як допомогти в податковому вигляді, плані податковому для ветеранів. Все, це дійсно оце класний позитив. Ну, такий форум в Україні вперше. Вперше, так. А це... він не є, назва його всеукраїнський, ну, да. Єжегодний, коротше. Так, щорічний. Щорічний. Да. Щорічний. По-перше. По-перше. Так, перший. Це перший. І це дуже хороша ластівка. Ми дивилися, от зараз я, як представляю Центр підтримки ВПО та учасника, то як це, ну, приємно те, що це дійсно пілотний проєкт. І єдиний в Україні, який засновником, матеріальним підтримувачем, це Світовий банк. А по-друге, вже міський виконком наш. У нас є, Ілля сказав, що починаємо строїти. Ні, будувати ми не починаємо. Ми починаємо ремонт. Приміщення є, ну, так, дуже гарне, 764 квадратних метрів. От тільки сьогодні ми зустрічали з Міністерства МТОТ, Міністерства тимчасово окупованих територій, які нам, ну, через яких йде 3,5... Оперують грошами Світового банку. Так що процес йде. Є проблеми, але я думаю, ми їх подолаємо. Ну, це і цей центр, якщо ми так кажемо, взагалі там всі сфери соціальної адаптації для внутрішньо переміщених осіб, а також для ветеранів, для родин загиблих. Але ми доволі докладно розповідали про плани влітку. Так, якщо так, я пам'ятаю, так, щойно було прийнято рішення про створення. Вже є якісь етапи визначені, коли він почне діяти, чи можна прогнозувати? Дивіться, згідно з плану СМТОТа, Міністерства тимчасово окупованих територій, а також з планом, який розроблявся в місті у нас по цьому закладу. По-перше, сама установа вже узаконена, є. Створена. Є вже директор, ну це я. От. Роботи тендерні по грошовим і по початку роботи проведені, і є вже виконавець цих робіт.
Це такі моменти. Ну, тобто основні, принципи, основні підготовчі процеси відбулися. Так. Бо гроші, яких могло не бути, є, і є вже навіть виконавці. Так, так, все, ці всі моменти є труднощі. Але, скажу так, що всі труднощі ми, я думаю, ми що подолаємо. Повертаючись до форуму і взагалі до цієї теми, до саме допомоги у розвитку власної справи, там були проекти представлені не тільки ветеранами, а й внутрішньопереміщеними особами. Тільки ветеранами. Цього разу тільки ветеранами. Тільки ветеранами. Так. Тоді основне питання, в принципі, в мене, чому саме підприємництво? От якщо говорити про взагалі проблему, скажімо так, повернення до звичного мирного життя ветеранів АТО і ООС, чому саме підприємництво? Чи це єдиний, чи, можливо, найкращий варіант самореалізації? Чому вирішили так зробити на це саме акцент? Ви знаєте, я коли повернувся із... Ну, точніше, коли ще служив... Я маю на увазі, можна десь влаштовувати робочі місця, можна організовувати якісь культурні, можливо, програми. Я коли... Але саме підприємництво. Я коли ще служив, до мене там дуже багато... моїх побратимів казали, я от хочу вже от повернутися і там розпочати там будівельний бізнес, питати, той розповідає, я відкрию там яблуневий сад, що ще. Я про це думав постійно. Коли повернувся, я ще у 2000, на початку 2016 року, ми запустили проект «Бізнес-інкубатор». І цей бізнес-інкубатор під собою за допомогою, за підтримки обласної влади, ми в прошлому році видали 20 міні-грантів на відкриття власної справи. І в прошлому році у нас було надання, в цьому році, в 2018-му, бізнес-інкубаційний проект підтримала міська влада. У нас зараз продовжуються тренінги. А в центрі підтримки учасників АТО буде спеціальний напрямок, саме підтримка відділ, який буде займатися підтримкою власної справи. Ми можемо сказати сьогодні твердо, що розвиток і підтримка і розвиток власної справи для учасників АТО ми в Україні в цьому напрямку, в тому числі завдяки діяльності нашої організації, займаємо лідерські позиції. Тому ми і вважаємо, що буде справедливо, якщо ми започаткуємо і ми закріпимо за собою право проводити щорічний форум ветеранів-підприємців. Що таке ветеран-підприємець? Ветеран-підприємець – це така точка зборки, до якого тягнуться інші побратими. Це людина, яка, по-перше, матеріально забезпечена, зможе утримувати свою родину. По-друге, зможе підтримувати своїх побратимів. По-третє, буде створювати робочі місця. І саме тому потрібно йому надати ці можливості. Є ще дуже важливий психологічний аспект. Це у нас дуже багато кажуть, люди, не розбираючись в цьому, розмовляють про так званий посттравматичний стресовий розлад. Він, безумовно, є. На жаль, поки у нас ще немає його точного визначення, на Заході, в першу чергу, в Сполучених Штатах є досить такі жорсткі рамки, там описані протоколи, якими визначаються. Але у нас не говорять про посттравматичне зростання. Є і такий теж у нас. І я вам скажу, що ви знаєте, у нас в нашій країні є такі приклади людей, які, не дивлячись на свою травму, і голова нашої організації, так, Олександр Терещенко, який отримав інвалідність першої групи, страшну травму, він втратив дві руки, він втратив око, він отримав важку контузію. Зараз він є заступником голови Академії патрульної служби, у них два рази в місяць випуск. Він заступник по виховній роботі. І він саме своєю енергією, своїм, тобто він отримав посттравматичне зростання. Тобто там, де здавалось би, людина могла зламатись, він в той момент, от так вийшло, що ми разом працювали з ним, потім йому запропонували цю посаду, і він дійсно там реалізується. Що так само і є підприємницька діяльність. Якщо вчасно ми запропонуємо певні механізми, то людина замість того, щоб піти, може бути, або піти в якісь негативні речі, як алкоголізм, домашнє насильство, якісь інші погані залежності. Замість того, що дуже було розповсюджене в Росії після Чеченської війни, там було дуже розповсюджено, що криміналітет втягував, тому що людина не має страху смерті, або він не такий, як зазвичай, то ми повинні створити умови, за яких оця внутрішня енергія, яка є,
відчуття, повищене підчуття справедливості, щоб воно мало вихід саме в підприємницьку діяльність. Якщо коротко кажучи, так, війна загартувала тих, хто зміг витримати, і тут, став сильнішим. Так, і тут потрібна законодавча підтримка. Так, я впевнений, що вона потрібна. А я скажу, чому впевнений. Тому що це успішно працює в Сполучених Штатах. Дійсно, підприємницькою діяльністю ветеран, ну, точніше, не ветеран, а військовослужбовець. А в Сполучених Штатах ветераном вважається кожний, хто в законний спосіб звільнився із Збройних сил. Тобто відслужив контракт там, 4, 10, 15, 20 років, звільнився, і він є ветераном Збройних сил. Там немає розуміння, там немає різниці між... Учасник бойових дій. Так, немає. Тобто є ветеран. І от ветеран, військовослужбовець, я вибачаюсь, має право за 2 роки до закінчення контракту відкрити власну справу і дистанційно їй займатися. І його командир зобов'язаний йому забезпечити в день не менш 2 годин на те, щоб він займався власною справою. Уявіть собі, наскільки продумано, що людина виходить, одразу має зайнятість, то цьому не потрібна реабілітація, йому не потрібно платити гроші, там, і він більш того одразу починає платити податки. І це дуже ефективно. Які ж ми запропонуємо після цього форуму результативно, які ми запропонуємо законодавчі зміни? У нас 3 хвилини, давайте так. Віктор, думати, встигли. Віктор сказав, що ми вже є проєкт законопроєкту України про внесення в деякі закони України щодо спеціального режиму єдиного соціального внеску для учасників антитерористичної операції. Що це буде передбачати? Це буде передбачати 2 речі. По-перше, учасник антитерористичної операції при працевлаштуванні на будь-яке підприємство буде мати знижене до 8,6% єдиний соціальний внесок, і це буде давати тим, що роботодавцю буде вигідно брати на роботу ветерана. Якщо ветеран-підприємець бере на роботу ветеранів, у нього не менше 50% ветеранів, і фонд заробітної плати їх складає не менше 50%, то тоді він має право на зниження ЄСВ для всіх працюючих 5,3%. Навіть не ветеранів, а всіх. Так, для всіх працюючих, тому що це є підприємство ветеранів. А чи дасть нам це прийняти, добитись прийняття цього змін до законів України? Я впевнений, так. Я думаю, що максимум протягом тижня пані Ірина Фріз, народний депутат, пообіцяла внесення законопроекту. Потім ми будемо постійно його адвокувати для того, щоб він був швидше прийнятий, проводити прес-конференції. І це вже не перша законодавча ініціатива, в тому числі нашої громадської організації, для поліпшення... для поліпшення клімату, підприємницького клімату для ветеранів. А я впевнений, що взагалі такі ініціативи для підприємців, вони взагалі повинні бути в усіх сферах. Саме стимулювання малого та середнього бізнесу може дати більш-менш якісь, ну, зрушення в економіці. Позитивне. Це довгий шлях. Ну і останнє. Я вже поцікавився, чи були представлені під час форуму проєкти від внутрішньопереміщених осіб. Я точно знаю, що принаймні кілька таких підприємців успішних є, і серед тих, хто були змушені вийти з Криму. Проходять якісь навчання саме за їх участю зараз у бізнес-інкубаторі? Так. Є такі. Так, вже цієї суботи о 10 ранку у нас буде прекрасний захід він буде проходити в науково-педагогічній бібліотеці, це вулиця Адміральська, 31, центр дитячої творчості учнів напроти пам'ятника Ольшанцям. О 10 годині до 16 у нас буде проходити тренінг управління проектами. Ми залучаємо дуже знаменитих на всю Україну фахівців, і цієї суботи ми запрошуємо вас. Зареєструватись ви можете за телефоном, який зараз ми дамо додатково. Так, це можливо? Ми в прямому ефірі. 638-44-050-638-44-66. Будь ласка, телефонуйте завтра. Це вже друге таке заняття. Так. Там же ви задали питання про ВПО. Вони дійсно, хвилинки. Так, дійсно там є. І вони будуть ВПО в тому центрі, в якому я, це одна із головних.
Я тому вас не питаю, наскільки ця гілка ще не. Телефон, котрий назвав Ілля, хто може побачити нас в інтернеті, одразу після ефіру можете переглянути, записати ще раз. Я вам дякую. Дякую за цю бесіду, дякую всім, хто був з нами. Побачимось.